На події будуть представлені багато різних компаній, які представлені в Україні. Буде зріз показано, як виглядає IT-галузь міста, скільки компаній загалом є в Тернополі, в Тернопільській області, скільки є скільки працівників є. І також можна буде дізнатися про відкриті вакансії, можливості навчання безкоштовного та коштовного різних спеціальностей. Безпосередньо можна заповнити, віддати свої дані з резюме різним компаніям, а також неформально поспілкуватися з керівним складом компанії.